Усім привіт, друзі! Футбольний клуб «Рух» провів перший масштабний матч-дей на хорватських зборах. «Рухівці» зіграли одразу три поєдинки. Ігровий час отримали фактично всі гравці нашої команди. Серед суперників – представники елітних футбольних дивізіонів трьох країн – Сербії, Словенії та Словаччини. У першому матчі «Рухівці» протистояли клубу «Колубара». Це команда, яка посідає 9-те місце серед 16 команд сербської суперліги. У цьому матчі рухівці виставили склад, який наближений до того, який буде грати у юнацькій лізі УЄФА. До речі, матч проти Інтера U19 відбудеться вже 8 лютого. Був єдиний виняток. На лівому фланзі захисту зіграв Вінісіус Джеферсон, бразильський новачок команди. Серби вже на перших хвилинах створили перший небезпечний момент біля воріт жовто-чорних після стрімкої контратаки. На дальній стійці не зумів замкнути передачу від партнера по команді Кочіч. Рухівці відповіли не менш гостро. Спершу після подачі Пастуха загрозу біля власних воріт нівелював Мінлічевіч. Згодом після подачі Столярчука невпевнено зіграв у власному карному майданчику кіпер Колубари. А ще за мить на ударній позиції опинився Боцьків, але пробив не точно. На екваторі першого тайму рухівці відправили м'яч у сітку. Сапуа пробив зі стандарту, на добиванні першим був Підгурський. Але бригада арбітрів гол скасувала через офсайд у Дениса. Видно, що команда підготовлена добре. Тренується дуже багато на тих зборах. Видно, що мужики не дурно грають в прем'єр-лізі. Приємно грати з такими командами. Згодом після флангової подачі Кочича м'яч влучив у поперечку, а ще за мить пробив по воротах руху Вукушіч, але не влучив у створ. По перерві м'яч у сітку воріт руху головою намагався переправити височаний Багаріч, але пробив не точно. Хорошу нагоду, аби відкрити рахунок, мав Столярчук. Андрій намагався замкнути подачу від Пастуха, втім не влучив у створ воріт. Супер нагода забити була і у Панченка. Кітала зряче подав із флангу. Нападник руху був перед самісінькими воротами, але футбольна фортуна знову не усміхнулась рухівцям. А от сербам навпаки пощастило. На останніх хвилинах прикро помилився голкіпер руху Юрій Володимир Герета. Досвідчений суперник таку нагоду не змарнував. Гол у свій актив записав Миркіч. Ми не дивились на суперника, тому що ми сконцентрувалися на своїй грі перед матчем Ліги Чемпіонів. Ця команда хороша для нас була, тому що вони грають так, як Інтер, за такою схемою, і тренерський персонал підібрав такого суперника, це для нас дуже добре. Я рахую, що ми їх переграли повністю. Прикрий гол – це індивідуальна помилка, але я думаю, що ця гра піде нам на користь. Часу у жовто-чорних, аби відновити статус-кво, уже не залишилось. У підсумку – мінімальна перемога Колубари. Але насправді дуже позитивні висновки. Наші хлопці U19 на рівних протистояли команді сербської суперліги. У наступному матчі на поле вийшла команда «Рух U19». Хоча насправді впродовж поєдинку ігровий час також отримали багато хлопців із команди Академії футболу «Рух U17». Вони протистояли справжнім мужикам – команді словенської суперліги «Горіца». Словенці з перших хвилин заволоділи ініціативою на полі та втілили цю перевагу в забитий м'яч. З лічених метрів Ванівського розстріляв Звенімір Петрович. Ще до перерви гравці «Горіця» подвоїли свою перевагу. На ударній позиції опинився Ален Крайн, який відправив м'яч у сітку 2-0. Згодом рятувати свою команду довелося 17-річному голкіперу Святославу Ванівському, який продемонстрував блискучу реакцію. Трошки був страх виходити проти старших чоловіків, габаритніші від нас, ми молодші. Але другий тайм нас склався краще і показали, що ми можемо. Другий тайм набагато краще склався, ніж перший. Ми вийшли більш нестройніше, більш агресивніше грали. І нам більше вдавалося виконати установку тренера. По перерві на поле у складі руху вийшли Баку, Штокал, Ніколаєв, Цюрпалевич Симочко, Касарда та Король. Це гравці, які виступають за команду Академії руху U17 і зуміли по-справжньому усіх здивувати. Жовто-чорні заграли агресивніше та почали створювати моменти біля воріт Горіци. Пропустили рухівці третій м'яч після сумнівного пенальті, але до кінця гри жовто-чорні могли й скоротити відрив. А в одному з епізодів після удару Теслюка м'яч влучив у стійку. В другому таймі якось ми більш так на емоціях, як мені здалося, вийшли і почали грати якби, в свій футбол. Багато що вдавалося, забили гол, але з офсайду і у цей момент стійкою. Трошки не пощастило нам, але дуже хороший досвід. Матч завершився з рахунком 3-0 на користь представника елітного футбольного дивізіону Словенії – команди «Горіца». Але
Молодь руху усім продемонструвала, що має справжній величезний потенціал та талант. Завершував ігровий день поєдинок основної команди руху проти гранда словацького футболу – клубу ДАК. Зараз ця команда йде другою в чемпіонаті Словаччини та всього лише на 3 бали відстає від лідера чемпіонату Братиславського Слована. На перших хвилинах словаки заробили право на небезпечний стандарт. Регіу Санто пробив над поперечкою. За мить Альварена з кутового подачею знайшов Еремієнка. Олег поцілив у ствір, втім у руки голкіперу. Згодом у гру вступив голкіпер руху Юрій Паньків, який врятував свою команду після удару Санто. Черговий момент рухівці створили після перехоплення в центрі поля. Карабін віддав на Альваренгу. Удар аргентинця не склав труднощів для воротаря Дака. По перерві супернагода відзначитись була у Карабіна. Ярослав після помилки захисника вийшов на побачення з голкіпером, але переграти Рікардо Форейро не зумів. Була дуже хороша гра, можна сказати, бойова. Було багато боротьби, було і багато хороших моментів, але команді не вистачило десь реалізації. Було 2-3 моменти, не забили і тому так. Згодом на підступах до штрафної площі жовто-чорних опинився Анзуана. Після його удару м'яч пролетів по всіку. У складі руху забивати міг і Мар'ян Мисик. Соломон віддав зрячу передачу, Мар'ян першим ждотиком пробив, але знову Дак врятував воротар. Ще за мить справжній рейд зі своєї половини поля здійснив Юрій Климчук. Нападник жовто-чорних на швидкості увірвався в карний майданчик суперника і пробив у ближній кут. На цей раз Дак врятував голкіпер, який вийшов на заміну – Веселінов. Я вважаю, що ми ще не на всі 100% готові, але також у нас були моменти, могли забивати, могли і вони забивати. Але нічийний результат, я вважаю, заслужений нічим. Поєдинок так і завершився з рахунком 0-0. Але найголовніше – це те, що команди продемонстрували хорошу якість гри, створили чимало моментів. І про такі матчі точно можна сказати – було дуже цікаво. Наступний контрольний поєдинок «Рух» зіграє проти гранда австрійського футболу команди «Штурм» із міста Грац. Матч відбудеться 31 січня. А вже наступного дня, 1 лютого, юніори «Руху» зіграють поєдинок проти представника Сербії команди «Мачва» Шабац. Тож усі поєдинки ви зможете подивитися на YouTube-каналі «Рух ТВ». Не забудьте підписатись та вподобати це відео. До зустрічі! Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. «Фавбет» – підтримуємо український футбол.